вальс, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся Феерія Кап 2023. На паркеті змагаються учасники віком від 5 років. Аріна та Арсеній хвилюються. Перше беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму. Трішки страшно. Хвилююче. Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком. Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була. Ми десь більше року не танцювали європейську програму. Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад 1000 танцівників з 10 регіонів України. Вирішує долю учасників майже 60 запрошених суддів міжнародної та вищої категорії. Перша категорія – це музикальність. Музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка в руху. Якщо це пари, то це взаємодія між партнером і партнеркою. Тобто у кожного критерій достатньо, в залежності від того, яка категорія на паркеті. Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки. Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість трошки відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Senior Camp» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок. Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час і збере в рази більше учасників,